селі Синевир 150 дворогосподарств виявилися відрізаними від світу. Після інтенсивних опадів ґрунтова дорога просіла, а габіонна стінка не витримала її і обвалилася. Проблема виникла 7 листопада поточного року внаслідок двохденних дощів. Опади були дуже великі. І фактично під кінець дня 7 числа відбувся зсув даної габіонної стінки. Вона двох'ярусна, протяжністю 30 метрів, дорога ширина була 5 метрів. Тож тепер до будинків місцевих в селі можна тільки пішки пройти. Не доїдуть сюди і екстрені служби. Пожежу гаситимуть всім селом, а при невідкладних станах лікарі зможуть надати першу допомогу тільки в телефонному режимі. Можеш ніяк не доїхати, ніяк, це хворий, це пожар, це що? Так себе видите самі, що нітко не доїде. Дощ, машина йде, а далі відте перевозять сюди, дощуть, а далі відте переходять пішком і відте далі оп'ять ідуть. А я куди машина піде? Нікуди не піде. Оскільки на Закарпатті прогнозують потепління, після танення снігу та відлиги ситуація може тільки погіршитися. Місцеві жителі і не сподіваються на те, що представники влади найближчим часом ліквідують наслідки негоди. Раніше весни відновлення автомобільного сполучення і не чекають. Якщо народ узьме, я йому стою на сплити, той, на сільській раді, сільської ради, наші плити коло пекарні, стоять, брати, все вичистити і класти йому стою плити 12 метрів поперек. Ми, навіть сільська рада, своїми силами, навіть ми поможемо, от я як лісник, я організую там людей, від, щоб щось помочив очищати, екскаватора з парку візьмемо вичистити і так дорогу, а інших дороги не буде. За словами сільського голови, якщо засипати вирву, наприклад, гравієм, навантажиться нижня частина габіонної стінки і вона може обвалитися повністю. Тож може бути зсув ґрунтової дороги і в інших місцях. За його словами, потрібно в першу чергу відремонтувати близько 40 метрів укріплення. Вартість робіт за приблизними підрахунками – понад 120 тисяч гривень. Ми сьогодні проводили виконком, обговорювали це питання. Питання дуже глобальне. Будемо чекати результатів від адміністрації, які результати принесе голова адміністрації з Ужгороду щодо виділення коштів. Я розумію, що треба робити проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт. Це через сільську раду. Такі кошти ми знайдемо, на це ми маємо гроші. Аналогічна ситуація може трапитися і в селі Буковець. Тут негода може відрізати від світу 450 жителів населеного пункту. Проливні дощі на початку листопада розмили дорожнє полотно. Майже 2 метри проїзної частини забрала негода. Сумні процеси, які активізувалися вище по рівню дорожнього полотна, вони також загрожують, що в будь-який момент, в будь-який час можуть пройти сумні процеси при зміні погодних умов, що спричинить вже невідкладні роботи, які потрібно проводити зразу ж. Аварійну ділянку шляху відгородили і в терміновому порядку зробили проєктно-кошторисну документацію для його укріплення. Документ вже пройшов державну експертизу. У Буковці потрібно зробити укріплені дороги габіонними ящиками. Відновленню підлягає майже 110 метрів сітки. Справа зараз тільки за коштами, тож в районі очікують на вчасну реакцію обласної влади. Я думаю, що ми обов'язково будемо співфінансувати і обов'язково знайдемо кошти у районному бюджеті, але це буде не левова частина, я думаю, що здебільшого це має зробити область. Варто додати, після чергових опадів чи потепління, а відтак і танення снігу, ситуація може тільки погіршитися. Тож, якщо вчасно не відреагувати, майже 500 жителів села можуть залишитися без транспортного сполучення. Якщо зарветься дорога, хліба, машина не завезе, все. Автобус, транспорт, діти в школу теж не підуть. Все, а нас, ми молоді сім'ї, діти є, ходять в школу, хліб возять, так що нам потрібна дорога. На цій ділянці дороги є ще одна небезпека. Тут може відбутися повторний зсув згори на проїжджу частину, що так само загрожує паралізувати рух автотранспорту. Свого часу ґрунт укріпили каменем негабаритом, але тепер з'явилися нові аварійно-небезпечні ділянки. Тож потрібно провести роботи вчасно, аби не трапилося лиху, як у селі Тишів Воловецького району. Минулого тижня тут стався зсув ґрунту. Стихія не на жарт перелякала місцевих. Ночі злива як пішли. Днем і ночі там один берег з'їхав, а по півночі другий з'їхав на кухню і на хижу. Жінку заблокувало, так що ми відмітували. Не могла із хижи вийти. Ця сув, що цей пішов на хату, то потім під час, після того, як відведена була вода в сторону, виведена вся вода за подвір'я, за межі подвір'я. Цей ґрунт також було вручну вивезено, тому що техніку загнати, бачите самі, що так тісно, нема проїзду. Окрім плодових дерев, що росли на схилі, сув поніс до хати і дерев'яну коптильню. На даний час припав сніг і не дуже видно, і земля ще перезволожена,
щоб не викликати ще якихось наслідків, вона може з'їхати. То прийнято рішення поки що не чіпати, поки воно не підсохне, земля, а потім треба буде ручним методом вивезти цю глину, оцю всю. Рятувальники порадили родині тимчасово виїхати з будинку. Та люди кажуть, іти їм нікуди, тож вирішили залишитись. Під час обстеження разом з працівниками МЧС та спільної комісії Волоецької адміністрації та Татишівської сільської ради було прийнято рішення в першу чергу відвести дощові води, які підмили цей ґрунт. Що нами було зроблено? Було відкопано ці води і відведено в бік, і розчищено підхід до хати, тому що завалило сходи, все, двері були фактично завалені глиною, болотом. Сув тому і стався, що було сильне перезволоження ґрунту. І вода текла іменно майже прямо туди, прямо до хати. Будинок, літна кухня була майже повністю затоплена. Зараз у будинку потрібно відновити водовідведення. Щоб допомогти родині, у сільраді зібрали позачергову сесію та виділили постраждалим кошти у розмірі 5 тисяч гривень. Стільки ж пообіцяли дати із району. Загалом постраждалих від природного лиха на Закарпатті чимало після проливних дощів листопада. Проте проблем можна було б уникнути, якби влада вчасно звертала увагу на перші сигнали про загрозу і небезпеку. А зараз жертви стихії очікують на реакцію з боку області.